Вітаю в ефірі черговий випуск новин «Файного ранку». На Тернопільщині жінку, яка повернулася з Іспанії, ізолювали в Чортківській лікарні з підозрою на коронавірус. Про це повідомив епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, в неї взяли носоглоткові маски, які сьогодні о 10-й годині доставлять до Тернопільського обласного лабораторного центру. Жінка перебуває в інфекційному відділенні Чортківської районної лікарні. Їй надали необхідну медичну допомогу. Про це повідомив голова Чортківської громади Володимир Шматько. Відсьогодні у Тернопільському обласному лабораторному центрі за необхідності можуть проводити тести на визначення COVID-19. Про це новинам розповів епідеміолог цього центру Володимир Паничев. За його словами, тест-систему, яка розрахована на 100 лабораторних досліджень коронавірусу, Тернопільський обласний лабораторний центр отримав 13 березня увечері. Її вартість – 60 тисяч гривень. Кошти виділили з бюджету Тернопільської громади. Тернопільська міська рада передала до обласного лабораторного центру тест-систему на визначення вірусу, що викликає COVID-19. Тест-система розрахована на 100 досліджень. Зараз ця тест-система проходить апробацію, обладнане відповідне програмування. Сподіваюсь, ми розпочнемо вже такі дослідження за необхідності. Дослідження здійснюється так званим методом полімеразно-ланцюгової реакції. Тобто воно суто специфічне. Станом на 15 березня в Тернопільській області не зафіксовані випадки захворювання на коронавірус. В Україні зареєстрували 3 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. 2 в Чернівецькій області та 1 у Житомирській. 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області померла, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За словами керівника управління охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації Миколи Суслика, жінка запізно звернулася до лікарів. Продаж квитків у касах «Укрзалізниці» на рейси міжнародного сполучення відмінені, розповіла новинам заступниця начальника підрозділу вокзал станції Тернопіль Наталя Балабан. За її словами, у ніч з 14 на 15 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення з Польщею. Останні поїзди з Польщі здійснили свої рейси в Україну 14 березня. 2 поїзди «Інтерсіті Плюс» з Перемишля і нічний поїзд з Варшави. Крім того, з 7 ранку 13 березня призупинено пасажирське залізничне сполучення із Словаччиною у зв'язку із введенням в цій країні надзвичайного стану, повідомила Наталя Балабан. У Тернополі до 18 березня мають розібрати ковзанку на театральному майдані міста. Про це повідомив директор Тернопільського туристичного інформаційного центру Тарас Ковальчук. За його словами, ковзанку третій день демонтує фірма-підрядник. Вона працювала до 1 березня, 2-го почали розморожувати. Розморозка тривала близько 2 тижнів. Від грудня до березня ковзанку відвідали близько 10 тисяч людей, з них 20% – пільговиків. Це всі новини «Файного ранку». У студії працювала Марія Котенко. На все добре.